У порядку денному 32-ї сесії 83 питання, що залишилися з минулого засідання. Вже після 40 хвилин від початку повідомляють про замінування будівлі. Викликають спецслужби, але сесію не переривають. Вибухівку не знайшли, на вході рятувальники, правоохоронці складають протоколи. У цей час у залі вирішують кадрові та господарські питання, вкотре відхиляють рішення про реформування комунальної газети «Запорізька правда». Я, чесно кажучи, чи була краще думки про наших депутатів, бо вони вкотре порушили всі можливі закони. Спочатку вони не виконали закон України про роздержавлення, тепер вони не виконали рішення суду. Обговорення викликав і звіт щодо виконання програми розвитку міжнародної діяльності та інвестицій в економіку регіону на 16-18 роки. Управління зовнішніх зносин вважає роботу в цьому напрямку цілком задовільною, а депутати – ні. Ми не управляємо підприємствами, ми не управляємо грантодавцями. Якщо вони про нас не знають, вони в нас не інвестують. Невдоволені депутати так званим соцвнеском окремих інвесторів у розвиток територій та обсягами податків до місцевих бюджетів. Я був в Біленькому 2 тижні тому на футболі, там коз можна пасти. Поїхали разом, я вас звожу. Оце внесок соціальний інвесторів. Підтримки депутатів не знаходять і звіти про виконання програми охорони здоров'я і освоєння бюджетних коштів департаментом капітального будівництва. Те саме чекало і на доповідь про природоохоронні заходи та щодо штучного відтворення біоресурсів за минулий рік. Вопрос туризму, вопрос нереста риби, вопрос молочного лимана. Це наша собственность, наше достояння. Ми повинні за цим ухаживати. І для цього существує департамент екології. Може бути, я щось не так розумію? Не так ви розумієте, Олег Николаевич. Взагалі розглядати звіти про минулорічну роботу наприкінці нинішнього дещо дивно, вважають депутати. На превеликий жаль, керівники департаментів, керівники облдержадміністрації не почули депутатів, не організували відповідним чином свою роботу. Оце ми сьогодні і бачимо у вигляді не підтримки, не голосування по цих звітах. Тим не менш, підтримку отримують зміни до програм розвитку освіти, автодоріг загального користування та програма підтримки розвитку агропромислового комплексу. Після годинної перерви розпочинають і позачергову 33-ю сесію. Зміни до бюджету ухвалюють разом з доповненнями. Департамент охорони здоров'я зменшити видатки загального фонду на 8 мільйонів 450 тисяч, передбачених на перезарядку апарата новим джерелом іонізуючого випромінювання, і збільшити видатки спеціального фонду бюджету на 3 мільйона для придбання сучасного багатофункціонального ультразвукового сканеру експертного класу 3 мільйона та 5 мільйонів 450 тисяч спрямувати на будівництво нового корпусу блоку дистанційної променевої терапії. Виділили на погашення заборгованості з заробітної плати перед співробітниками по комунальному підприємству «Облводоканал». Окрім цього, прийнято дуже важливе рішення для всіх мешканців селища міського типу Новомиколаївка. І з 1 грудня саме наше обласне комунальне підприємство «Облводоканал» буде постачати туди воду. Найважливішими питаннями на порядку денному лишається проект бюджету наступного року та заходи з реформування системи охорони здоров'я. Їх планують ухвалити на черговій сесії наприкінці листопада. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.